Акції британської Royal Mail Group за перші хвилини на біржі подорожчали на 40% проти оціночної вартості. Попит на королівські акції був настільки високим, що папери злетіли до 5 євро з початкових 3,5. Таким чином, коштом поштової приватизації уряд залучив 2 мільярди євро. Загалом, 500-річну компанію оцінили в 5,5 мільярдів євро. Це одна з найбільш очікуваних британських приватизацій на ринку.